Значить, у нас, виходячи з аналітичного зображення лінії на прямокутній декартовій системі координат, встановлюють наступну класифікацію лінії на площині. Значить, наступна класифікація лінії на площині. Зараз підемо. Все зібрано. Ладно, вже вита, то вита. Якщо то напишемо ще раз. І так, означення. Лінія L називається алгебраїчною лінією. Алгебраїчна лінія. Погано хвилина. Називається алгебраїчною лінією порядку N. Лінія L називається алгебраїчною лінією порядку N, якщо існує ПДСК, лінія L називається алгебраїчною лінією порядку N, якщо існує ПДСК, в якій лінія L визначається рівнянням зірочка, в якій лінія L визначається рівнянням зірочка, де F від X і Y – це многочлен від двох змінних. Df від xy – це многочлен від двох змінних, зведеного степеня n. Лінія L називається алгебраїчною лінією порядку N, якщо існує ПДСК, така, що лінія L виражається рівнянням зірочка, де F від xy – це многочлен зведеного степеня N. Ну, от, наприклад, те коло, яке ми вивели перед цим рівняння, да? F від xy – F від xy рівнювало чому? X квадрат плюс Y квадрат мінус 1, так? Правильно? От для пола, що було в попередньому прикладі. Так от, F від xy – це у нас що? Многочлен степеня 2, так? Тому що всі зрозуміли змісту цього виразу? Не зовсім, так? То це всі можливі x степені i на y степені g з якимись коефіцієнтами. Але вони, ну тут треба, мабуть, поставити якийсь штришок на ознаку того, що це не нескінченний ряд. Тобто там скінченна кількість доданків. Ну, або можна поставити, ну, ще можна поставити як? І плюс G не перевищують R. Ну, ось так можна поставити. І G натуральні або 0, але їх сума не перевищує R. Так? І максимальна, це все ж таки максимальна сума індексів, для якого A і G не дорівнює 0, також дорівнює R.
Оце у вас наушення якого степеня? Другого. Да? Я можу, наприклад, сюди дописати ще плюс х, у. Да? Тобто можу написати лінії члени плюс х, мінус у. Оце у вас буде член степеня 2. Да? Якщо я напишу плюс х помножити на у квадрат, то в мене одразу стане член третього степеня, зведеного степеня 3. Це зрозуміло? Ну, все насправді легко, просто тут ногочлени від двох змінних. Ногочлени від двох змінних. Значить, це означення є коректним в силу наступної теореми під номером 13. Теорема 13. Якщо лінія L в деякій ПДСК визначається алгебраїчним рівнянням від двох змінних зведеного степеня n, якщо лінія L в деякій ПДСК визначається алгебраїчним рівнянням від двох змінних зведеного степеня n, то ця лінія в будь-якій іншій ПДСК визначається алгебраїчним рівнянням від двох змінних того ж степеня n. В електронному конспекті, подивитесь суть. Мене цікаво, що ви зрозуміли суть. Переписати ви можете переписати звідти. Суть полягає в чому? Що якщо існує ПДСК, в якій лінія є алгебраїчною, то і будь-яка інша ПДСК, в ній лінія буде також алгебраїчною. Тобто якщо в одній ПДСК вона є многочленом, рівняння задається многочленом, то яку б іншу ПДСК ви не взяли, там все одно буде многочлен. Зрозуміло? Зрозуміли чи ні? Так. Хорошо. І от що я забув сказати у значенні в цьому, що лінія, яка не є алгебраїчною, називається трансцендентною. Лінія, яка не є алгебраїчною, називається трансцендентною. Так, і тепер доведення теореми 13. Доведення теореми 13. І так, ще раз, дивіться, в чому у нас полягає суть? У нас є ПДСК по ХІ. І лінія L визначається в цій ПДСК рівнянням F від ХІ, яке дорівнює ось цьому. Ну, я всі індекси писати не буду. Тобто, яка визначається многочлену? Таким, що ІЖ належить n з нулем, і i плюс g не перевищують n. Так? Ми можемо розглянути будь-яку іншу ПДСК. O' X' Y' O' X' Y' на площині. Пам'ятаєте, у нас, коли ми розглядали альтернативні системи координат і розглядали полярну систему координат, ми там знайшли формулу, вивели формулу, яку? Якщо одна система координат отримується з іншою шляхом повороту. Так? Так от, легко можна довести, що загальний вигляд таких перетворень має такий. Х дорівнює. Ну я от тут навіть не буду уточнювати, напишу А1,1 Х' плюс А1,2 Y' плюс Х0 Y' дорівнює А2,1 Х' плюс А2,2 Y' плюс Y0. Значить, легко бачити, що усі ПДСК, вони пов'язані. Якщо будь-які дві ПДСК, то вони пов'язані ось таким співвідношенням. Навіть більше можна визначник оцього співвідношення дорівнює плюс-мінус одиниці. Визначник цього співвідношення А1,1, А1,2, А2,1, А2,2 дорівнює плюс-мінус одиниці. А що дивіться, якщо одиниця, то це буде ваш поворот, так?
А, х плюс х нульове, y нульове, чи що? А, 21, y... Ну, 2, 2. 1, 1, 1, 2, 2, 1, 2, 2. Ну, стандартно. Дивіться, якщо х нульове дорівнює нулю, y нульове дорівнює нулю, і визначник дорівнює одиниці, то це ваш звичайний поворот. Той, який ми описали, коли розглядали полярні системи координат. Так? Крім поворота, що у вас може бути? Ну, насправді, у вас одна ПДСК отримується з іншою шляхом простого руху. А рух складається з чого? Це може бути поворот, сув і симетрія. Так? Так от, якщо у вас трапляється симетрія, то у вас буде визначник мінус 1. Су у вас визначається цими параметрами х нульове, y нульове, а поворот – це оці коефіцієнти. Ну, як ми описував, косинус альфа мінус синус альфа, щоб не загромадити. Так от, в чому полягає суть? Якщо ми будемо оце підставляти х і y куди? Ось це рівняння, то це ми отримаємо що таке? Це буде наше g якесь від х'-y'. Воно дорівнює e від x і y, і коли ви підставляєте, це буде дорівнювати чому? F від чого? Це буде дорівнювати сумі. Ось цій сумі A і G і T. Тепер дивіться, замість х підставляємо A1,1 x штрих плюс A1,2 y штрих плюс x нульове, да? Степені її помножити на що? На A2,1 х' плюс А, 2, 2, Y' плюс Y нульове. Правильно? Всі можливі такі суми. І, G натуральне або 0, і плюс G не перевищує N. А, і тут у вас ще степені G. Степені G. Так от тепер дивіться, коли ви підставляєте, то що у вас виходить? Після того, як ви розкриєте дужки, степінь многочлена g від x'y' буде якою? Не більше, ніж n. Правильно? Після того, як ви розкриєте степінь многочлена g від x'y' буде не більше, ніж n. Якщо у вас є перетворення системи координат OXY, OX'X'Y, то є і обернене перетворення. Так? Ми можемо перевести назад. А якщо ми можемо перевести назад, то тоді для рівняння G від X'Y ми можемо підставити назад і отримати обмеження яке? На степінь многочлена N. Що у вас вийде? Чи ваше N? Що ваш n буде не більше ніщо, ніж степінь оцього g від x'y'. Правильно? Якщо ви робите крок, у вас є oxy, ви переходите до o'x'y'. Це перехід відбувається за такими формулами. Вони мають такий вигляд. Зараз почекайте. Вони мають такий вигляд. Коли ви підставляєте, ви отримаєте многочлен. Степінь цього многочлена не перевищує n. Тепер у вас є ось ця система, ви переходите назад. Міркування такі ж самі симетричні. Ви отримуєте, що n не перевищує степінь g. А це що означає? Що n дорівнює степеню g. Тобто в іншій ПДСК ви отримуєте також многочлен степеня n. А це що означає? Що якщо у вас була алгебраїчна крива в деякій ПДСК, то в будь-якій іншій ПДСК це буде алгебраїчна крива. Того ж самого порядку. Таня, ви щось хотіли спитати? Хорошо. Так, є питання з цього приводу? Немає. Так, далі. Ще одне означення, яке нам надалі буде у користі. Алгебраїчна лінія, задана рівнянням зірочка,
алгебраїчна лінія, задана рівнянням зірочка, називається виродженою, якщо вона складається з кінченної кількості точок, або її рівняння розкладається в добуток новочленів ненульового степеня. В протилежному випадку лінія L називається невиродженою. Я знову ж таки означення ви перепишете, я зараз його просто прокоментую, щоб ви розуміли. Аж лінія L вираджена за означенням. Якщо L – це множина якихось окремих точок, а і те, так? Або ваше рівняння лінії F від X, Y розкладається в добуток двох многочленів G від X, Y і H від X, Y. Таких, що степінь G і степінь H у вас не менші за одиницю. В протилежному випадку алгебраїчна лінія називається невиродженою. Значить, тут у нас умова L, алгебраїчна лінія. Дивіться, приклади. Які приклади? Перше, от ми розглядали коло радіусом 1. Да, у нас там було рівняння х квадрат плюс y квадрат дорівнює одиниці. Ми можемо розглянути яке рівняння. Наприклад, n визначається рівнянням х квадрат плюс y квадрат дорівнює 0. Оця лінія L, вона що визначає по суті? Лише одну точку. Так? Значить, за означенням, дивіться, L визначає, L це одна точка, значить лінія L є якою виродженою. Зрозуміло? Якщо, наприклад, це буде 2 точки, 3 точки, 10 точок, ця лінія є виродженою. Вона вироджується в точку. І друга частина, ось ця. Це що таке? Це, наприклад, ви розглядаєте, ну, знову ж таки, забігаючи наперед. Забігаючи наперед. Можна розглянути рівняння x квадрат плюс y квадрат. От якщо я напишу тут одиницю, то це ви отримуєте рівняння гіперболи. Ну, от ми будемо вивчати гіперболу. Ви отримуєте рівняння гіперболи. Але якщо ми тут напишемо 0, ваше рівняння лінії буде x квадрат плюс y квадрат дорівнює 0. То дивіться, що у вас виходить? Оце різниця квадратів. Да, ваше, ну, по суті, ваше f від x, y буде дорівнювати x квадрат мінус y квадрат. Воно розкладається як? Добуток двох многочленів не нульового степеня. X мінус y на x плюс y. Так? Якщо ви прирівняєте до нуля, то це ви отримаєте рівняння прямої x мінус y дорівнює нулю і рівняння прямої x плюс y дорівнює нулю. І у вас вийде, що ваша гіпербола виродилась просто в дві прямі, які перетинаються. Тобто, коли рівняння розпадається в добуток двох многочленів, то у вас лінія стає виродженою. Зрозуміло? Просто вироджується. А от, наприклад, коло, третій приклад. Ваше коло, яке ми сьогодні розглядали, на f від x, y задається яким рівнянням? X квадрат плюс y квадрат мінус одиниця. Правильно? А от коло у вас буде невироджена крива. Чому? Тому що ви коло ніяк не можете розкласти, коло ніяк не розкладається в добуток двох многочленів. AX плюс BY плюс C помножити на, там, наприклад, на DX плюс ABCD, EY плюс E. Да? Тобто, які коефіцієнти A, B, C, D, E, F ви не брали, ви ніколи не отримаєте. Як би ви не прибирали, ви ніколи не отримаєте x квадрат плюс y квадрат мінус одиниця. Ну це можна довести. Я зараз доводити не буду, але факт такий. Значить, коло це буде невироджена крива другого порядку. Це зрозуміло? Зрозуміло. Так.